Здравствуйте. Как сказать номер 78 на Звонок Лубунец? Куда же вы едете под кирпич? А где там кирпич? А где там кирпич? Там нету кирпича. Ну, здравствуйте, я даже отсюда бачу. А что это кирпич на заборчику висит. На каком заборчику? Ну, на таком, обычном. То постоянный знак стоит? А? То стоит постоянный знак там? Постоянный. Постоянный на заборчику? Нет, его просто сегодня сбили, он трошки согнулся и падает. Подожди, давайте разберемся. То знак... Вы приехали сюда, начинать снимать свои видео, так я понимаю? А что, нельзя? Да можно. Ну да, я приехал вот целенаправленно, я приехал вот к вам, да. Ну, дивіться, теперь объясняю. Да. В связи с тем, что в месте свято, правильно? Ну да, да. Как да. бы, я думаю, вся служба такси знает, все таксисты. Но. Знают, что у нас площадь перекрыта, правильно? Не, ну я не знаю, что она перекрыта. Ну, откуда я должен был знать, что она перекрыта? В курьере она? Хорошо. В рядом курьере написано, хорошо, что она перекрыта? Хорошо, хай будет а? Так. Хай будет так. Знаки выставлены? Где? Я не видел ни одного знака. Какие знаки? Пошлите за мной, я вам покажу. Я вот, смотрите, я хотел вам обратить, да, вот обратиться, что, во-первых, там вот неопознанные объекты какие-то валяются на дороге, да, а знака никого не видел там установленного. Там, подождите, знак временный или постоянный? Временный под знак? А временный какой должен быть знак? Тут по ГОСТу, наверное, есть. Ну, по ГОСТу. А по ГОСТу он должен... А по ГОСТу, смотрите, он должен быть в оранжевом ободочке. Это если временные. Так. Ну то получается, вообще непонятно, железо кусок валяется. Ну. Ну что железо кусок? Ну знак же стоит здесь. Ну знак стоять не может, он может быть установленный. Ну. Тимчасово установленный. Ну так ты тимчасовый знак, а вы правила дорожного движения видели? Видели какие у нас? Конечно, бачу. Ну какие у нас тимчасові знаки? Які вони есть? Ну, на досугі обучу. Та вам не на досуге надо быть. Вони мають бути, дивіться, оранжевого кольору мають бути. Дякую за інформацію. Дуже будь ласка. Ну просто дивіться, теж прийміть. Я їх виставляю, не я їх купляю, правильно? Ні, я розумію, але ви маєте, дивіться, от ви як поліцейський, ви маєте дотримуватися, щоб знаки були згідно правил дорожнього руху, були встановлені згідно з ГОСТу і правил дорожнього руху. А ці знаки, які зараз є, вони не відповідають ГОСТам. Правильно. Значить, вони що? Не діють. Не діють. Ну, так то виходить, як можете кусок є. Желіза. Ну, це по одному питанню. Да. Дивіться, я до вас взагалі приїхав з другого питання. Да. От, яка причина того, що ви тут стоїте? В смислі? Забезпечуємо, щоб тут не їздили, тому що тут вже палатки починають печити розставити. Вон, як ви бачили, ви їхали, бачили, ну, що там це? Ну, вже розлажують на асфальт. Ну, да, якась да. людина буде їздити, ну ви обминули, ви побачили. Ну, а якась буде неуважно їхати. І не побачить, і не їде. Ну, бачите, людина так же само, от не знає, що там робиться. От, ну, там, ну, куски, там куски желіза. Нас побачила, спочатку припаркувалися, а потім поїхала. А потім поїхала вже. Ні, дивіться, я просто чесно сказати, я цілеправильно до вас їхав, але я от з питанням. Ви, виходить, якби охороняєте палатки, як я розумію. Так, так. А є такі от функції поліції охорони? Ну, щоб не спортили майно, так, звичайно. Ну, мені кажеться... І тут, щоб рух, я ж кажу, тут знаки. Моя яка задача? Мені поставили задачу, стій. Ні, я до вас я жодних не маю ніяких претензій. Просто, якби, я як розумію, патрульна поліція, вона не для того була у нас зроблена, щоб стояти і охороняти палатки. Я думаю, для того, щоб забезпечити правопорядок. І дотримання правил дорожнього руху, правильно? Просто от я хотів зробити таке відео, да, наприклад, спеціально, щоб побачив Сухомлин, побачив ваш цей булочний магнат Гуменюк, і щоб він розумів, що патрульна поліція, в яку вложили 125 тисяч гривень в одну людину, не для того, щоб тут стояти сторожувати, а для того, щоб на даний час зараз може бути десь якийсь водій їхати п'яний, когось можуть зараз обворовувати, убивати, гвалтувати і все таке прочее. Щоб і так патрульних поліцейських не вистачає у нас, а щоб вони патрулювали. А на це є відповідні органи. Як мінімум це є приватна служба охорони, ДСО або Нацгвардія. От там оцих срочників можна було б сюди, хай би тут собі на УАЗіку сиділи б і охороняли б. Тож така сама поліція, правильно? От. Оце, що я хотів, от іменно вияснити. Я можу вам сказати.
Вот. І це я хотів вияснити, розумієте, що. Я вас розумію. Бо я гадаю, що ну, не входить в ваші обов'язки, стоять охороняти ці палатки. Правильно? Тим більше, коли у нас зараз даний час, коли перші дні ви виїжджали, було 18 екіпажів на місто, а зараз аби 8 набралося на місто. Ну і того нема, правильно, я розумію. Даже того нема. Навіть того нема, бачите, от. Ну, Я якось. вас понимаю. От, ну, Ви мене завжди ні, почуєте. я вас, ну, я вас розумію, да, ну, якби, ну, бачите, от, щоб ви, як днем стояли там по краям, то ясно, якби, да, ви регулювали дорожній рух. А зараз просто ви стоїте, ну, як сторож, ну, нічого, я не хочу вас образити ні в якому випадку, ну, просто, я гадаю, що патрульна поліція, це не діло охороняти, тут стоять ці палатки. Ну, вибачте, може, що вас потривожив, ну, так. От, да, я хотів зробити таке відео. Дякую. Ну, добренько. Всього вам доброго. Вам теж.